вітаю вас. І знову в ефірі програма «Я маю право». Чи не часто ми чуємо про те, що у нас є обов'язки, і ми повинні їх виконувати? Про це нам нагадують звідусіль. Сім'я, школа, робота, чиновники, перевіряючі та будь-хто. А коли востаннє вам нагадували про те, що окрім обов'язків, ви маєте ще й права? А чи знаємо ми їх? Чи вміємо і чи готові вчитись відстоювати і захищати свої права? Про це та інші питання, що нас турбують, говорили з міністром юстиції Павлом Петренком. Павло Петренко, міністр юстиції України з лютого 2014 року, вважає, одне із найкращих досягнень за час його каденції – це люди, які прийшли в систему юстиції, аби працювати і служити українським громадянам. Одним із суттєвих проєктів, що масштабно реалізується в Україні, міністр юстиції вважає боротьбу з корупцією. І зараз я вважаю, що ті органи, які запрацювали, такі як антикорупційна прокуратура, НАБУ, починають фактично системну боротьбу з корупцією. Це децентралізація, яку ми зробили, передали повноваження місцевим органам влади, Міністерству юстиції, для того, щоб прибрати теж побутову корупцію в сфері реєстрації бізнесу і нерухомості. Позитивні приклади це те, що і проекти це те, що ми запустили систему людських сервісів під час народження, одруження. Коли людина не стоїть в черзі, коли можна ці сервіси отримати в пологовому будинку, без черги бюрократії. Ну і, звичайно, ми зараз підійшли до того, що необхідно займатися просвітництвом серед українців, щоб українці знали свої права, реалізовували ці права і могли їх захистити. За даними Міністерства юстиції, понад 70% українців потребують знань про свої права. У 2015 році в Україні були створені місцеві центри з надання безоплатної правової допомоги. Сьогодні таких центрів працює 550. Фахівці здійснюють правовий захист найбільш вразливих верств населення. Щомісяця до центрів та бюро Миколаївщини звертається близько 2000 осіб. Безоплатна вторинна правова допомога включає в себе такі вже види правових послуг, як захист, якщо це в кримінальному провадженні, це складення документів процесуального характеру і це здійснення представництва інтересів осіб в судах, органах виконавчої влади, органах місцевого самоврядування та перед іншими особами. Місцеві центри надають безоплатну вторинну правову допомогу у цивільних та адміністративних справах, а також свідкам і потерпілим у кримінальних справах. Перелік питань, з яких особа може звернутися за безоплатною вторинною правовою допомогою, чинним законодавством не обмежений. Такий попит на отримання юридичних послуг через систему безоплатної правової допомоги – це ще один показник того, що людям самотужки важко відстоювати та захищати свої права. Понад 600 тисяч українських громадян за цей час отримали фахову безкоштовну правову допомогу. Отримали консультацію, представництво в суді. Декілька тисяч громадян отримали шанс не сісти в тюрму, тому що вони були виправдані у кримінальних справах. Це найбільші, напевно, найбільш яскраві приклади того, що ця система потрібна, і ми зробили правильно, коли запустили систему безоплатної правової допомоги. Саме в день робочого візиту на Миколаївщину Павло Петренко з керівниками області відкрили координаційний центр послуг органів влади, який працюватиме в режимі єдиного вікна. Сьогодні на базі обласної державної адміністрації ми відкрили контакт-центр, координаційний центр, де представлені, крім наших юристів і фахівців, представники різних служб і відомств області, до яких найбільше звертаються миколаївці. Задача така, щоб прибрати цю бюрократію і бігання по кабінетам. Якщо у людини є питання, які є суміжним, пенсійний фонд, паспортний стіл, пенсійний фонд, органи соціального забезпечення, щоб це можна було вирішувати в один день, в одному місці. Поки що цей центр буде працювати пілотно. Через декілька місяців ми подивимося, наскільки він затребуваний, можливо, запустимо повноцінно. У червні міністр юстиції оголосив про початок нового масштабного всеукраїнського просвітницького проєкту «Я маю право». Він спрямований на підвищення юридичної грамотності українців і викриття корупції в держустановах. Це буде народний проєкт, де ми будемо спільно вчити українців їхніх прав, як їх реалізовувати, як їх захищати, як заставляти культуру державних службовців у всіх сферах дотримуватися закону і справедливості у відносинах з людиною. То це от такий зараз амбітний план, великі дуже
по обсягам, але правильний, тому що Міністерство юстиції – це міністерство, яке повинно забезпечувати захист прав українців. А цим ніколи міністерство не займалося. Ми повертаємо нашу основну функцію – це роз'яснення і захист прав українців. Павло Петренко вважає, що українці готові навчатись правовій грамотності та культурі. Саме один із блоків проєкту «Я маю право» передбачає правові консультації параюристів. Волонтерів, які будуть інформувати людей про їх права у населених пунктах за місцем проживання. Я дуже щиро вірю в те, що цей проєкт «Я маю право» він стане дуже масовим. І наші громадяни готові не просто вчитися, вони готові потім ці знання нести своїм сусідам, близьким і знайомим. Тобто це буде такий проєкт, коли ми будемо залучати в його навчання велику кількість громадян, і потім ці ж люди будуть вчити своїх знайомих і друзів і ділитися з ним досвідом. Це може бути і студент, це може бути людина і без юридичної освіти, але яка є дуже мотивованою в тій чи іншій сфері, наприклад, там, захист прав жінок, захист прав дітей, підприємці, які захищають там бізнес від контролюючих органів. Це фактично ми формуємо цілий клас, пару юристів, людей, які будуть отримувати базові знання і потім їх доносити серед свого кола спілкування. І це дуже ефективний шлях підвищення правової бізнесу в будь-якій країні. В Україні захищати свої права громадяни можуть у межах, передбачених законодавством. Але навіть людина, яка володіє знаннями про свої права, чи зможе відстояти їх у суді? Адже в державі за останні десятиліття інститут судочинства був майже паралізований. І нерідко звичайні громадяни у судах були беззахисними. Міністр сподівається, що судова реформа, яка триває 8 місяців, дасть позитивні результати. Вважаю, що це одна із найбільш важливих і фундаментальних історичних реформ для країни. Або ми отримуємо чесний, незалежний, справедливий суд, суддею, який захищає базові права людини, або у цієї країни не буде майбутнього. І я дуже розраховую, що конкурси і повне перезавантаження судової системи повинні дати свій результат. Українці в це не вірять, дуже сильна зневіра, але у нас іншого шляху немає, я дуже розраховую на успішність цієї реформи, для якої ми приклали дуже багато часу, зусиль і власних думок і енергії. Тому судова реформа має відбутися, вона має бути такою, що потім за суддів, які прийдуть в систему, нам буде не просто не соромно, ми будемо гордо їх називати «Я ваша честь». За даними соціологічного дослідження Центра Разумкова, сьогодні судам довіряє лише 12% українців. І це один з найгірших показників у світі. Але судова реформа може змінити систему, адже оновлення суддівського корпусу почалось згори, вважає міністр. Зараз оголошений перелік переможців до Верховного суду. Я радий, що там немає одіозних прізвищ практично, що там немає тих людей, які виконували якісь замовні процеси політичні. Я бажаю успіху тим суддям, які нового Верховного суду, які фактично будуть творити нову судову систему і давати приклад, свій приклад поведінки, доброчесності, незалежності і принциповості іншим суддям. Змінились і вимоги до кандидатів на посаду суддів. Наприклад, підвищили вікову планку на 5 років. Тепер кандидатові має бути не менше 30 років. Також підвищили термін правового стажу для претендентів на посаду судді – з 3 років до 5. Але посади тепер зможуть зайняти не лише судді. Зараз ми допустили до професії судді від Верховного суду до місцевого суду людину, яка має досвід роботи за юридичною професією. І це не обов'язково повинен бути суддя. Це може бути адвокат, науковець. Ми дали можливість прийти на цю професію людям з новим мисленням. Це була моя принципова позиція, коли ми приймали судову реформу. Що старих суддів ти ніколи не перевчиш. На конкурс нехай приходять науковці, адвокати і формують нову судову систему. І, в принципі, так зараз відбувається. Але, на жаль, з роками суспільство звикло і живе з розумінням того, що шлях до розуму Феміди – правоохоронців та чиновників виключно через гаманець. Павло Петренко запевняє, аби позбутися корупції, потрібно лише чітко виконувати 4 пункти одного правила. Перше, повинна бути сформована можливість вибору людини, до кого звертатися, тобто має бути конкуренція, як це ми зробили в сфері реєстрації, коли ти можеш зареєструвати свою квартиру
де завгодно, чи у нотаріуса, чи у ЦНАПі, чи в райдержадміністрації. Нотаріуси у нас всі незалежні, і за плату кожен буде готовий тобі це зробити. Друге – це прибирати умови для корупції. Тобто процедура має бути настільки проста і зрозуміла, що у чиновника не може бути поля для маніпуляції. Третє – це достойна заробітна плата тих, хто надає такі послуги. І четверте – жорстка відповідальність кримінальна за хабарництво. Чотири складові одного рецепту. А хабарників будуть жорстоко карати за законом правосуддя. За проєктом Мін'юсту «Я маю право» передбачено покарання чиновників, які будуть порушувати права українців. За хабарі у нас дуже жорстка відповідальність. Орієнтовно 12 років тюрми. Так що якщо хтось там судового корпусу чи з інших сфер служби державної візьме хабар, то він має шанси всі на найближчих там 12 років займатися читанням кращого випадку книг в колоніях, а не займатися чимось пов'язаним з професією. Цього року у рамках проєкту планується інформування та надання прикладних рекомендацій населенню щодо захисту їх прав за трьома напрямками. Права громадян у сфері правосуддя, формування вмінь протистояння побутовій корупції, а також захист права власності. Щодо останнього, то Миколаївщина сьогодні є яскравим прикладом незахищеності власників земель сільськогосподарського призначення перед рейдерами. Я сьогодні запропонував створити оперативний штаб на Миколаївщині, до якого ведуть юристи наші Міністерства юстиції, правоохоронці, представники обласної державної адміністрації і активісти для того, щоб реагувати на факти незаконного захоплення землі, збору урожаю. Ми такий штаб зробили в Херсонщині. На наступному тижні він буде створений в Миколаїві. Ми так само домовилися з активістами, з депутатами обласної ради, що ми напрацюємо програму навчання для наших селян, коли будуть виїжджати наші мобільні групи юристів в села, роз'яснювати людям, що вони повинні дивитися, коли підписують договори. Можливо, ми навіть будемо туди приїжджати, коли відбувається переоформлення договорів, для того, щоб наші юристи зразу на місці дивилися тексти договорів і у разі, якщо там будуть якісь ризики для людини, не давали можливості їх підписувати і консультували українців. Це велика робота в частині проєкту «Я маю право». Отже, якщо ви не маєте достатньої юридичної підготовки і вам важко орієнтуватись в законах, перш ніж прийняти якесь рішення чи підписати будь-який документ, що має юридичну силу, краще зверніться до фахівця з юриспруденції. Не маєте грошей на приватного юриста чи адвоката? Зверніться до Центру безоплатної правової допомоги. Але завжди пам'ятайте, час плине і ми маємо самовдосконалюватись. Не дозволяйте себе дурити. Читайте закони, дивіться нашу програму і тоді ви впевнено зможете сказати «Я маю право».